Азовське море вже досить тепле, хоча наприкінці травня люди ще не наважуються купатися. А Чорне ще не досить прогрілося, але відпочивальники вже планують свої поїздки, готелі, розваги і витрати. Про це і поговоримо. Азовське море. Ціни на відпочинок тут вже ростуть, тому плануйте зарані. Загалом за звичайне ліжкомісце з мінімальними зручностями сьогодні власники номерів просять приблизно 200 гривень за людину за добу. Надалі ціни зростатимуть. Власники готелів з купою зручностей просять за добу від 400 гривень без харчування і до 1250 гривень за одну людину за проживання в комфортному номері з харчуванням. Тепер про курортні регіони більш докладно. Запорізька і Донецька область. Азовське море не тільки для дітей. Бердянськ – найвідоміше місто узбережжя. Є вся необхідна для розваг інфраструктура. Купатися відпочивальники їздять на косу. Міські пляжі тут, чесно, не дуже. У місті можна винаймати житло за мінімальною ціною 100-150 гривень за добу на людину, якщо не свято чи розгар сезону, який стартує з перших днів червня і триває до кінця липня. Або номер класу напівлюкс вартістю від 700 до 1200 гривень за добу на 3-4 особи. Харчування вам обійдеться. 100-150 гривень – це обід у місцевих кафе та столових. Проїзд містом громадським транспортом від 6 гривень. Якщо звикли користуватися таксі, то готуйтеся. Витрати на таксі будуть шалені, на вас чесно зароблятимуть. Розваги. На Бердянській косі є аквапарк. В місті щодня під час сезону проводяться концерти на набережній. Перевага відпочинку відносно недорого. Недоліки – корки в напрямках на пляжі з чистою водою, відсутність нормального енергопостачання, в місті часто відмикають світло, проблеми з санітарією. Місто можна відвідувати для розваг, відпочинку, але для оздоровлення із дітьми варто обрати більш тихе містечко. І не пийте місцеву воду, бутильована з антибіотиками з місцевих супермаркетів корисніша разів 100. Приморськ. Це невелике тихе містечко, розваг майже немає, на узбережжі маса санаторіїв та баз відпочинку. Ціни за номер у середньому коливаються від 1200 до 1500 гривень за добу за тримісний номер класу стандарт з харчуванням. Море найчастіше на узбережжі, для оздоровлення і спокійного відпочинку з дітьми це дуже гарний варіант. Недоліки – в більшості санаторіїв вузькі пляжі, відділені від основної території лиманом, який переходити треба містками довжиною 300-400 метрів. Багато санаторіїв ще радянського зразку. До Приморська, де знаходиться автовокзал, супермаркети і банкомати, з курортної зони приблизно 3-4 кілометри. Таксі відносно недорого, як для курортного міста. Переваги – чисті пляжі і море. Тихо, спокійно і відносно недорого. Для розваг можна вибратися до Бердянська, що розташований у 30 хвилинах їзди. Кирилівка. Це велике курортне селище. Тут багато розваг, недороге проживання. Переваги – загалом економний варіант відпочинку. Є свій відкритий аквапарк. Вартість квитка від 500 гривень на людину за вхід. Ціни на житло приблизно такі самі, як і всюди по узбережжю. Кирилівка ідеально підійде для відпочинку на кілька днів. Щоб відпочивати спокійно, вирушайте на Федотову косу. Тут достатньо баз, де можна знайти спокійне місце. Море чисте, на багатьох базах є непогана інфраструктура. Також є невеличкі селища Запорізької області, які теж варті вашої уваги. Це Примпосад, Акимівка і півострів Бірючий. Тут мінімум інфраструктури, але доступний дуже бюджетний відпочинок. Місця популярні для молодих сімей з дітьми, автотуристів, бо є багато кемпінгів, і любителів наметового відпочинку. Про транспорт. Якщо обрали Запорізьку область, квитки треба брати дуже зарані. Дістатися можна потягами до Запоріжжя чи Бердянська, а звідти їхати маршрутками і автобусами. Маршрутки від Запоріжжя вартують від 200 гривень до Бердянська чи Кирилівки. На Азовське море Донецької області можна дістатися через Дніпровську і Запорізьку області. Тут є багато невеличких і великих селищ, як Урзуф, Юр'ївка, Ялта, Бабахтарама. Вони підходять для сімейного відпочинку. Море дуже чисте, прибрані пляжі, недорогі ціни на проживання. Є невеликі розважальні комплекси, дискотеки, дитячі атракціони. Сюди їдуть відпочивальники з Луганської, Донецької і Харківської областей, як до найближчих місць відпочинку. Херсонська область між двох морів. Область пропонує здебільшого бюджетний відпочинок на узбережжі Азовського і Чорного морів. Херсонська область в плані інфраструктури відпочинку була розвинена слабко, але останні роки ситуація змінюється. Минулого року тут почали ремонтувати дороги до курортних селищ.
Загалом в даному курортному регіоні можна дуже дешево відпочити. В невеликих селищах на узбережжі ціни на проживання в класі економ становлять від 80 до 120 гривень на добу за людину. Пляжі прибираються лише місцями і нерегулярно. Прибраний за графіком пляж тут це частіше виключення. Мова точиться саме про містечка, а не про бази відпочинку, де за санітарією слідкують. Море, як Чорне, так і Азовське, тут загалом чисте, не глибоке. На Чорному морі можна спостерігати дельфінів. Медуз на початку літа немає. Вони масово з'являються наприкінці липня, початку серпня, а до бархатного сезону їх знову стає значно менше. Діставатися до місць відпочинку треба або прямими маршрутками з Херсону. На травень місяць ціна складала приблизно 120 гривень до Залізного порту чи Лазурного і 55 гривень до Скадовська. До Генічинська можна дістатися через Херсон і Запоріжжя. З Херсону автобус коштуватиме 240 гривень, з Запоріжжя трохи дешевше – 220 гривень. До Генічинська також можна дістатися і потягами. Генічинськ – дуже недороге місто для відпочинку, але тут майже не розвинута інфраструктура, в сезон важко знайти недороге житло, його тут мало і все треба бронювати зарання. Тут дійсно дуже мілке і тепле море, є багато санаторіїв і декілька курортних селищ на косі. Загалом дуже дешево, але є проблеми з санітарією і дорогами. Якщо готувати самим, то на витратах на їжу можна також зекономити значні суми, бо ціни на продукти трохи нижчі. Перевага цієї області – це дійсно одна з найчистіших областей в Україні. Одеська і Миколаївські області. Чорне море чекає на вас. Спочатку про Чорноморське узбережжя Одеської області. В цій частині України Чорне море значно глибше. На початку літа холодніше, але температура води вже достатня, щоб купатися. Найпопулярніші міста – це Карліно-Бугас, Затока, Курортне, Сергіївка. Тут досить розвинена інфраструктура, є багато туристичних об'єктів. Діставатися можна з Одеси маршрутними таксі, які відбувають кожні 10-15 хвилин. Максимальна вартість проїзду з Одеси до Вилкова, а це майже край України, становить 200-220 гривень. Пляжі тут здебільшого піщано-ракушечні. Житло, як економ-зразку, невеликі будиночки поруч з пляжем на базах і в санаторіях, так і стандартні, півлюкси і люкс-номери в приватних готелях. Загалом на розваги, харчування і проживання потрібно розраховувати від 600 до 700 гривень на день на одну особу на початку сезону. Під час відпочинку з екскурсіями радимо відвідати Вилково, Білгород-Дністровський чи Ізмаїл. Вартість екскурсії від 800 гривень на одну особу. Чорноморське узбережжя Миколаївської області привабливе для відпочинку весь сезон. Найпопулярніші міста – Очаків, Коблево, Рибаківка. Море тут теж чисте, пляжі прибираються, пісок мілкий, світлий, без каміння і черепашок. Транспортна інфраструктура, розваги і різні види відпочинку в наявності, але проблемою є дістатися до самих місць відпочинку через Миколаївську область, всі дороги якої не витримують критики. Але ціни досить помірковані, є свої туристичні принади. Діставатися можна потягом до Миколаєва, але зарані дивіться квитки, бо потягів сюди ходить теж мало, а з нього маршрутками. З обласного центру це вартуватиме до 100 гривень в будь-якому напрямку на будь-яку точку узбережжя. Наприклад, Очаків – це одне з недорогих курортних містечок, але тут свій відповідний сервіс. Коблево вважається місцевим Беверлі-Хіллз. Тут щодня прибираються пляжі, море за великою кількістю відгуків чисте і тепле. Рибаківка – це невелике приморське селище для тихого і спокійного відпочинку. Загалом на відпочинок на одну людину на день потрібно буде витратити від 450 до 600 гривень для отримання послуг класу економ, від 500 до 800 гривень на людину для відпочинку класу стандарт та від 1000 гривень на день для відпочинку в умовах готелю класу люкс. Тож плануйте уважно, збирайтеся швидко і відпочивайте з задоволенням.